Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Наприклад, про 1000 весну, яку започаткував Зеленський, коли 4 мільярда йде на кіновиробництво, і чи буде це знову скандалом? Чи знову отримують гроші свої? Хто має до того відношення? Взагалі, що у нас в кіно відбувається? І про багато інших питань сьогодні будемо говорити з людиною, яка має неймовірно глибоку експертизу з питань кіно, і кастинг-директором Аллою Самойленко. Пані Анно, вітаю вас. Вітаю. Пані Алла, скажіть мені, будь ласка, а я коли готувався до нашого з вами ефіру, я подивився і зрозумів, що починати треба саме з 1000 весни, бо і термін, кажуть, Зеленський вигадав особисто і приклався. Так давайте поговоримо на цю гарячу тему. Оскільки мільярд дерев вже висаджено, і президент вигадав черговий яскравий неймінг 1000 весна, то йдеться про те, що з квітня 2026 року оголошено старт державної програми «1000 весна». Масштабна ініціатива з фінансування створення українського культурного продукту «1000 годин весни» з заявленим бюджетом в 4 мільярди гривень. А скажіть, будь ласка, ми готуємось до створення контенту чи варто готуватися до нових скандалів? Хороше питання. Ну, скандали по-любому будуть. А без скандалів ніяк? Ну, це державні кошти. І там, де державні кошти, там завжди є якісь зловживання, так вже повелося з давніх давен. А стосовно самої ініціативи, ну, це прикольна ініціатива, тому що це потенційно дійсно може дати таку суттєву фінансову підтримку всьому сектору культури і в тому числі кіновиробництву. Але треба дивитися в деталі. Давайте про деталі. Ну, я відверто вважаю, що підтримка нашому кіновиробництву потрібна. Більше того, я вважаю, що якщо б з'явилися гарний контент, гарний кінопродукт, який би допомагав виховувати молодь, який би мав патріотичне виховання, який би мав гарний художній контент, я був би в захваті. Але ж ми пам'ятаємо історію серіала про Поворознюка і інші історії. І теж за державні гроші. Це ж ні для кого не є таємниця. То в мене запитання. Наскільки я розумію, у професійному колі ставлення до цього доволі скептичне саме після численних скандалів та історій з виділенням коштів у 23-му році. І той самий, знову ж, серіал про незабудки, про Поворознюка. Ходять чутки, що все поділено до нас. Це так чи чутки перебільшені? Ці чутки я навіть не візьмуся коментувати, тому що я їх не чула стосовно це поділено, тому що тим представникам влади, від яких зараз це все залежить, ну, мабуть, теж хочеться якось залишити якийсь певний слід. Тим більше, знаєте, насправді у мене були дуже великі очікування через те, що до пані Бережної прийшло багато заступників, які є, скажімо так, висококомпетентними людьми, і які відомі в спільноті саме своєю там принциповістю, розумінням сучасних процесів, кіно і взагалі культури в цілому. І велике сподівання було на цих людей. Але логіка державних процесів, вона, вочевидь, трошки відрізняється від того, до чого ми звикли. І казати про те, що зараз я побачила якісь передумови для того, щоб розподіл цих грошей був іншим чином зроблений, аніж попередні два пітчинга, дві роздачі, скажімо так. Роздачі ці були на суму понад мільярд гривень. І результати, в принципі, всі можуть дослідити і подивитися, скільки було знято. Ця інформація, в принципі, шукається. Якщо людина наполеглива, вона може це знайти. Але сказати, що мільярд гривень пішов на те, що ми створили ряд якихось незабутніх проєктів, які створили великий резонанс і які прославляли Україну за кордоном, так не можна, тому що більшість з цих продуктів, вони просто булькнули, і їх не чути і не видно. Вони десь там гуляють просторами інтернету, десь, може, в Ютубі, там канал Дом виклав їх в Ютуб, і вони там лежать. Але по факту, скажімо так, основну задачу перемкнути увагу від російськомовного інтернету, яка задача ставиться, «1000 весна», яку задачу ставить як головну свою, це відволікти
українське суспільство від споживання російськомовного контенту. Але по факту це задача складно виконувана за допомогою таких засобів. Тобто можна насичувати. Ну, дивіться, я додам дуже важливо, да, тому що фігурувала там фірма, яка називається «Градус», провели якісь дослідження. Це дослідження ніде ніхто не публікував. Ми не знаємо, які там задавалися питання, про який саме контент йшлося, який саме російськомовний чи російський контент, кого питали, кількість респондентів, статистична похибка і так далі. Тобто багато невідомих. І нам видають це як благу мету, яка вже ставилася. Кожен раз, коли йде роздача державних коштів, ставиться така мета. Давайте відволічемо наше суспільство від російськомовного контенту. Але знаєте, у нас під егідою «давайте переможемо російський мовний контент» розпилюють гроші найкраще. Ну от відверто, на патріотичних темах пиляться вони так аж гай гуде. Наприклад, от ви правильно сказали, що одним з ключових завдань «Тисячі весни», за словами Тетяни Бережної, є те, що якісний український культурний контент має стати природним вибором і логічно витіснити російський контент зі споживання українцями. Водночас результат дослідження тривожний. 70% українців досі регулярно споживають ворожий контент. А які, на вашу думку, фільми і серіали можуть це змінити? Ну, дійсно. І хто з українських режисерів та авторів здатен працювати не лише на рівні картинки, а на рівні створення сенсів? Бо це надважливо, я серйозно кажу. Тому що, скажімо так, я нещодавно навмисно витратив декілька годин на те, щоб відмоніторити, що повиходило в Росії. І я вам можу сказати, що вони виробляють величезну кількість контенту, який пов'язаний з ревізіонізмом, переглядом історії, переписуванням історії, вибудовуванням асоціацій з тими, що захоплені території – це вже російські. Вони працюють системно в цьому напрямку. Але ж про якість контенту – це окрема історія. Але ж ми не можемо перебити їх кількістю, потрібно перебивати якістю. Хто у нас може створити такий контент і чи можуть взагалі? І чи є приклади такого контенту вже? Бориславе, ви задаєте дуже провокативні запитання, і вони провокують трошки в інший бік. Дивіться, давайте не будемо говорити про імена, давайте будемо говорити про систему. По-перше, чи багато ви знаєте особисто людей, які дивляться російський контент, саме російський, я не кажу російськомовний. А ви знаєте, дивна ситуація, люди соромляться визнавати це. Але я можу вам сказати, що коли мене попросили переглянути «Слово пацана», був такий серіал, пам'ятаєте? Так, я його дивилася. І я його теж подивився, і більше того, я попросив потім Віктора Шлінчака, політолога, подивитися. І ми з ним обговорили кількість наративів, кількість пропагандистських моментів. Такої кількості ми не бачили ніколи. Ми потім там виписували, вони сотнями. Це дуже гарний, я хочу пояснити. І ми дивилися це з точки зору експертизи. Але про те, скільки дивиться в Україні, я можу сказати. Пісня «Наяла» з цього серіалу була на першому місці в Spotify декілька місяців в українському сегменті. Це найкращий показник. І це пісня, вона має трошки інший характер. Пісню зізналися з серіалу. Значить, кількість людей, які дивилися серіал і почули пісню, і далі її прослуховували, доволі велика. От в чому питання. І проблема в тому, що контент російський споживається. До речі, мені вчителі жалуються, скаржаться на те, що діти слухають російський реп. Це якась дивна ситуація. Давайте я підступлюся, бо ви задали питання, попросили назвати конкретні імена. Ви запитали, вибачте, все, я відхожу. Але конкретні імена тут даремно називати, тому що тут треба дивитися на галузь взагалі, на її стан, на те, що виноситься на поверхню, на те, що має можливості до реалізації. Тому що, на жаль, ті проекти, які в нас є, в великій кількості написані, ще починаючи з 22-го року, про які мені відомо особисто, над деякими з них я працюю, так, і я мала можливість прочитати ці сценарії і їх опрацювати. Ми маємо величезну кількість нереалізованих проєктів, які могли би і бути цікавими нашій аудиторії, і бути цікавими як репрезентація України на міжнародних кінофестивалях. Але ці проєкти, вони йдуть свій дуже довгий шлях до реалізації, шляхом накопичення грошей за кордоном, різних фондів і так далі, тому
тому подібне. А швидко реалізуються проекти, які ми так узагальнюємо, називаємо їх крінж-комедії. Та? У виробників є гроші на реалізацію цих проєктів, і треба дивитися, у яких саме виробників, де вони беруть ці гроші. Там все дуже цікаво, бо частково це ті, хто робить гроші, робить контент за державний кошт, за кошти тих грантів, які видавалися на 19-му пітчингу і ще раніше. А частково це вже приватні інвестиції і компанії, які вкладають власні кошти, так як Film.ua, наприклад, або там іще ряд компаній. І там дуже цікаво подивитися, звідки ці гроші, яке їх походження. Бо дуже часто ми стикаємося з тим, що це будуть гроші, наближених до кола обраних. Тобто це ті, хто отримує держфінансування всі ці роки, скільки ми воюємо, і ті, хто мають доступ. Хто це? Боже, це досить великий перелік осіб. Там, коли починаєш розбирати... З ким вони повинні бути пов'язані? З ким вони повинні бути пов'язані? Якщо по-чесному, то дивіться, ми всі якось пов'язані, та ринок нібито невеличкий, і всі одне одного знають, але є коло осіб, яким зараз не дадуть грошей ні при яких розкладах, а є коло осіб, які завжди отримують гроші, навіть можна дізнатися, кому можуть не дати гроші, наприклад. Тут просто дізнатися. Тим, хто позиційно налаштований, тим, хто був підписантом листа на 19-й пітчинг, коли велика кількість людей, понад 700 підписантів. Будуть мститися за той 2023 рік? Звичайно. Це ж опальні люди. І якщо вони виступали проти, значить ми їм і не дамо. А тим, хто підписав, значить ще й повістки прийшлемо. Були й такі випадки. Так і дивіться, я говорила про споживання контенту і про те, що треба розбиратися. Ви навели приклад музики. Музика тут це нерелевантний приклад, у неї інша природа поширення. І там вірус можна спіймати з повітря, ти можеш їхати в таксі і почути цю мелодію, вона тобі може сподобатися. Це інше, ніж сидіти і цілеспрямовано здивитися серіал «Слово пацана», як ми з вами зробили. Я теж зробила і написала, до речі, огляд. І я там заспокоювала і казала, що насправді це нічим не загрожує українській аудиторії, ми вже інша аудиторія, у нас інший смак, ми бачимо пропаганду, у нас інші налаштування ментальні, які нас убезпечують від того, щоб ця пропаганда заходила як в росіян. Ми в іншому середовищі інформаційному живемо. І от що цікаво, дивіться, чому я кажу, що це дуже велика глобальна територія, де можна розбиратися дуже довго в причинах. Найголовніший агрегатор на сьогоднішній день, який нам показує контент, це YouTube. В Ютубі є дуже багато того, що неконтрольовано залазить до вас. Якщо ви цілеспрямовано не винищуєте те, що ви не хочете бачити, ви його будете бачити, а проблема в тому, що росіяни, вони таргетують на нашу територію деякі речі. От я, наприклад, звернула увагу, коли вони зняли отой свій горе фільм про війну, про Бучу, там як воно називалося, «Свідок». І вони дуже тягалися з цим фільмом. От уявіть, вони той фільм таргетували на нашу територію. Вони робили так, щоб ми бачили той трейлер. Люди мучилися, ті, хто бачили, кому він потрапляв у якості реклами, люди мучилися. Я його не бачу, до речі, цікава історія. Я от задумався про те, що я його не бачу. Я і YouTube, якщо чесно, споживаю тільки через політичні програми і все. Кіно дивлюсь на Netflix. Дивіться, насправді зараз YouTube перевершив усі стрімінгові платформи по рівню доходу за минулий рік. І на сьогоднішній день YouTube – це головний стрімер, фактично це головний посередник між тим, хто робить контент, і споживачем. І от для мене, наприклад, YouTube і його алгоритми – це єдине пояснення, чому ми маємо в україномовних сім'ях російськомовних дітей. Тому що вони неконтрольовано споживають YouTube-контент.
починаючи від шортсів, які, ну, на мій погляд, треба заборонити разом з Тіктоком. От, і фактично YouTube – це така платформа, яка, ну, по-перше, дає можливість креаторам робити контент і на цьому заробляти, і не залежати від фінансування там державних фондів якихось і так далі. І це стосується як і дитячого контенту, так і дорослого контенту. І насправді ми маємо дуже цікаві приклади. У нас є кілька блогерів, вірніше так, влогерів, дитячих влогерів, дитячі сторіночки в Ютубі, які мають більше 6 мільйонів підписників. Це дуже цікаві екземпляри. Так. І коли ми кажемо, от основна оця ідея, що треба створити контент, який буде захищати російськомовний чи російський контент, у нас велика кількість контенту. Він просто не рекламований, і він, ну, маючи частково невелику кількість переглядів, хоча деякі сфери, наприклад, кулінарія, вони вже мають дуже велику кількість переглядів, або там огляди ігор, або от огляди кіно зараз набирають досить велику кількість переглядів. Але якщо їх таргетувати, от я, наприклад, як мама маленької дівчинки, можу сказати, що у нас є дуже багато цікавого дитячого контенту. Один з таких каналів мене дуже вразив, його робить вихователь дитячого садочку. Там невелика кількість переглядів, там до кількох тисяч переглядів, але це винятково цікавий контент для дітей, які ходять у дитячий садочок. Ну, це цільова аудиторія, тому зрозуміло. Так. Я до того, що насправді їх можна якраз підтримувати, ці канали, їх багато. Супер. Їх можна Але хочу повернутися до «1000 весни», тому що це головна тема. Давайте відверто. Існує недовіра до провідної індустріальної інституції, яка виросла, ну, не на пустому місці, а на ґрунті правового нігілізму і нехтування будь-якими демократичними нормами протягом усієї каденції Зеленського. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні люди, які пов'язані, наприклад, з Єрмаком, наприклад, пан Колюбаєв чи інші люди, які є на фото, які з'явилися на сайті Укркіно, які вони наближені до «1000 весни» чи ні? Бо давайте відверто казати, що важливо, хто буде оцінювати проекти, яких буде море, і казати, які з них будуть фінансовані, а які ні. От що ви можете сказати з приводу цієї фото, яка відбулося, ну, з'явилася тоді, і з приводу того, чи є люди Єрмака, які сам з кінобізнесу, це ні для кого не є таємницею, сьогодні будуть мати відношення до «1000 весни»? Ну, дивіться, за роки управління цієї влади сформувалася певна кількість юридичних осіб і фізичних осіб, які, скажімо так, мають дуже суттєвий вплив на всі процеси, включно із оцінюванням, включно із виробництвом і потім реалізацією цих проєктів, там, пріоритетним правом розміщення десь і так далі. Цих людей досить багато, в принципі, люди з індустрії їх прекрасно знають. Є ще коло осіб, яких можна назвати колаборантами, які згодні працювати на тих умовах, які задаються цією верхівкою. І от якщо сказати про те фото, яке ви кажете, це воно особисто для мене воно стало як така декларація про наміри. Тобто нам показали, що пан Осіпов дуже поважає пані Кудерчук, він дуже з великою повагою ставиться до її здобутків. Він стверджує, що значить, пройшов аудит, який теж, до речі, ніхто не бачив, ми не знаємо про це, хоча попередній аудит, який проводився за каденції пана Бородянського, коли була переоцінена вся галузь і проводилася така повна, як сказати, повний аудит всієї сфери, той аудит ми зрештою побачили. Ну, ми його мали можливість потримати в руках, почитати уважно. Цей аудит нам ніхто не показав, ми не знаємо, що там. Але так, це, скажімо так, декларація про наміри, про те, що все буде продовжуватися точно так же, як воно продовжилось. Пан Осіпов належить до кола тих осіб, які дуже тісно і плідно співпрацювали з цією владою. Вибачте, будь ласка, хто такий, поясніть нашим глядачам, не всі знають ці прізвища. Хто такий пан Осіпов? Яку позицію? Пан Осіпов, це важливо. Так, пані Кудерчук – це наша попередня очільниця важливої інституції Держкіно, і, до речі, за її головуванням… Правильно я розумію?
Так, то так. Так, ця інституція була виведена з підпорядкування Мінкультом. Зараз вона повернута в підпорядкування Мінкульту, і її очолює пан Осіпов, який не вибраний, не проходив конкурс, а призначений Мінкультом безпосередньо, мабуть, не Мінкультом, а безпосередньо Кабміном. Він призначений на цю посаду. І пан Осіпов – це колишній директор кіностудії Одеської, який також виробляв за кошти Держкіно кілька проєктів. І він також є одним з тих, хто був причетний до створення так званого фестивалю Cinema for Victory, який був створений, вочевидь, для того, щоб нагородити фільм «Довга доба» пана Алана Бадоєва. От, і, власне кажучи, це такий симулятор кінофестивалю. От, і пан Осіпов там виконував організаційну якусь дуже важливу функцію. І, вочевидь, це стало логічним продовженням його співпраці з Офісом президента. А хто ще є тут прив'язаний до Єрмака і влади? Тут всі прив'язані до Єрмака і влади, власне кажучи. Це дуже цікава фотографія, тому що ми тут бачимо пана Колюбаєва, як людини, від якої... Це той самий Колюбаєв, який є бізнес-партнером Андрія Єрмака, який потім якось дивно став приймати участь і в виробництві дронів, і в будівництві. І журналісти навіть знайшли відому історію, коли він вивів гроші, щоб купити м'ясо в Еміратах. І грошей нема, і м'ясо не приїхало, але грошенята за кордон виведені, і до нього питань у держави немає. Це ж про того Колюбаєва, так я розумію? Саме про нього, так. І зараз пан Колюбаєв ніде не світиться, але я не переглядала, можливо, ті компанії, де він був співзасновником, там просто була така цікава тенденція з попередніх пітчингів. Як тільки почали реалізовувати проекти за підтримки Держкіно за цієї каденції, коли Офіс президента став зелений, то одразу почалася така штука. Тільки, наприклад, якийсь проект перемагає на якомусь пітчингу, так тут же одразу в засновники заходить пан Колюбаєв. Така історія. Тобто він був співзасновником, бенефіціаром. Вибачте, це збіг обставин. То зірочки так стали. Одна зірочка зветься Алла Борисовна, інша зірочка Алі Баба, ще одна зірочка Завгосп. Хоча це одна зірочка, але вона так ставить ситуацію, що якось пан Колюбаєв мабуть, йому пощастило. Так буває. Давайте скажемо, як є. Я думаю, що він вже припинив зараз брати безпосередню участь, але там залишається дуже багато його спільників. І вони, наприклад, очолюють якісь державні інституції, вони, наприклад, можуть бути просто друзями з кимось. Оця фото, вона нам демонструє всіх людей привітних одне до одного, вони одне з одним дружать, впливають на процеси. Там є люди, які були там експертами в останньому пітчингу, вони ж були і переможцями якимись. Там пан Юрій Горбунов, який дуже дружній, він кавалер кількох орденів у нас, дуже таких важливих, поважних, так. І я думаю, можна не продовжувати далі розказувати про всі якісь особливості творчої біографії пана Горбунова. Так є. Тобто це група людей, у яких є самий великий вплив на всі процеси, які відбуваються в нашій індустрії. Зрозуміло. Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширити. Це важливо. Підтримка каналу потрібна від вас. А ви підтримку, ми вам контент. І, до речі, не забувайте писати, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. А ще напишіть, чи здивовані ви, що Єрмака немає вже в керівництві Офісу президента, а його люди мають відношення до пітчингів і розподілу грошей. Пані Алла, скажіть, будь ласка, держава ж не звітує про гроші, виділені на кіно, нема звітів. Чи бачили ви фільми, зняті за допомогою УКФ і інших державних регуляторів? Який є художній і професійний рівень? І наскільки часто рішення про виділення грошей приймаються раніше, ніж проводиться, наприклад, сам пітчинг? І поясніть нашим глядачам, що таке пітчинг. Пітчинг – це така форма отримання
грантів від фондів, від будь-яких інших організацій, дає кошти, і це публічний конкурс. Конкурс проводиться у кілька етапів. Один із них – це технічний етап, це якраз це оцінювання, про яке ми говоримо, де працюють експертні комісії, вони відбирають проекти цікаві потенційно під якісь цілі і задачі конкурсу, і потім відбувається публічний пітчинг, другий етап, коли команда фільму виходить на люди, стає перед конкурсними комісіями, цими експертними, і вони задають питання, команда відповідає, це короткий час, як правило, там треба вкластися там, умовно 5-10 хвилин, і за цей час спробувати продати, зацікавити комісію цим проєктом, підтвердити свою кваліфікацію, підтвердити свій професійний рівень і так далі. Оце така загальноприйнятна на сьогоднішній день в усьому світі процедура, і ті, хто хочуть створювати контент, вони її мають проходити незалежно від того, це Україна, чи якась європейська країна, чи американська. Хоча в Америці там такої системи, мабуть, особливої нема. От, і ще буває при великих міжнародних кінофестивалях така процедура. Там теж є конкурси різні. От. І стосовно того, що ви запитали, фільми, які знімалися за кошти УКФ, або УКФ в основному кошти дає на розвиток, хоча останнім часом були і реалізації, наприклад, короткометражних фільмів. І стосовно процедури УКФ, вона складна, але вона більш передбачувана і, скажімо, там, якщо ти впевнений в тому, що у тебе сильний в художньому сенсі проєкт, то там отримати кошти досить легко, на відміну від Держкіно. Тому що, як ми пам'ятаємо, що до вторгнення був якийсь там передвоєнний пітчинг, до речі, результати якого скасували повністю. Так от цей пітчинг прославився тим, що всі наші найкращі, які в нас є, що голосно заявили про себе режисери, вони не потрапили в число фіналістів і переможців, їх просто відсіяли. Такі імена, як Наталка Ворожбит, наприклад, або там Марина Степанська, або хто там ще, Дмитро Сухолиткий, Собчук, він не потрапив в число переможців того пітчингу і так далі. Тобто, насправді, фільми є, і ті фільми, які знімаються за кошти Держкіно, ми їх усі бачимо. Я сказала на початку, коли ми тільки почали про це говорити, їх можна побачити, і ці серіали відслідкувати. Там єдина деталь, що іноді назви міняються, але все одно прослідкувати фільм від моменту його там пітчингу, перемоги і реалізації, і його виходу на екрани можна, якщо цим цікавитися. Фільми ці є, ми їх бачимо. Стосовно їх художньої цінності, якщо чесно, то 19-й пітчинг, коли я тільки сіла роздивлятися ті проекти, перечитала там всю інформацію, яка була наявна, у мене тоді вже склалося враження, що жодна з ігрових картин, яка претендує на мас-маркет, вона не буде цікава. У мене не було сумніву, що буде там кілька сильних короткометражок, можливо. Не було сумніву, що когось зріжуть, і так і вийшло. Два найцікавіших проекти, які могли би бути представлені на міжнародних кінофестивалях, вони взагалі не потрапили в число тих, хто підписав в кінці 24-го року договори і отримали гроші. Вони не потрапили. От. І, власне кажучи, перелік переможців можна було передбачити, одразу поглянувши на експертів, і експерти дуже часто були одні й ті самі люди, які потім вигравали ці конкурси. Отака от історія. Да. І стосовно самих фільмів, значить, їхній успіх може вимірюватися двома категоріями. Так? Одна з них – це мас-маркет, і глядач голосує за ці фільми. Як ми мали такий приклад, дуже яскравий, це фільм «Ти космос», створений за державної підтримки, і цей фільм зібрав дуже хорошу касу. Скільки років знімався «Космос»? Він почав зніматися перед війною, але ж рахуємо ми від задуму, а задум виношувався дуже довго. Так, він дуже довго йшов до своєї реалізації. Так. Але фільм бомба, визнаю. До речі, в нас же є гарні фільми, які, от я, наприклад, можу вам сказати, що з того, що мене
особисто зачепило, це, наприклад, Люксембург і Ти космос. От мені 2 фільми, ці, я вважаю, для мене особисто вони найкращі, що я бачив за останній час. Мені дуже приємно це чути, тому що я приклала до них руку. Да. Да Бог? Я не Так. знав. Супер, респект вам. Скажу так, відверто, я в захваті. Більше того, я Люксембург дивився двічі, перший раз я подивився його, а потім я привів ще друзів, і ми дивилися з ними. І не залишилось нікого, на кого воно не вразило, кого б це кіно не вразило. Але от давайте відверто, бюджети на створення, не про ці фільми, а про інші, бюджети на створення патріотичного кіно часто отримують ті самі люди, які донедавна працювали на 2 ринки і фактично допомагали транслювати ворожі наративи. Чи працює взагалі в Україні сьогодні інститут репутації хоча б частково? Ну, просто мені це цікаво. І ще от зразу ж за цим, Росія ж активно фінансує бренд руської культури. І будемо відверто, тема хороших руських досить часто спрацьовує в Європі. Чи є нам що реально протиставити цьому? От дивіться, я закінчу відповідь на попереднє питання. Так. Друга категорія фільмів – це фестивальні так звані фільми. Так? Ми їх узагальнено так називаємо. Це дуже важлива для нас категорія, тому що для нас важливо, щоб світова аудиторія сприймала нас як своїх. Для цього наша продукція має бути на фестивалях, які є такими найбільш продуктивними медіумами між різними етнічними я не знаю, аудиторіями, які можуть сприймати цю інформацію, і вони таким чином можуть про нас багато чого дізнатися, про нашу культуру, про наш світогляд, і бачачи наші назви фільмів і авторів наших в числі переможців фестивалів, вони починають нас сприймати як своїх. Це дуже важливо. От та когорта країн, до яких ми хочемо належати, і, ну, власне, ми і так належимо, так, але вони все одно нас приймають через призму російської культури і радянської культури, і для нас дуже важливо обособитися і ствердити свій бренд як країни, як нації і культурної нації. Дуже важливо ствердитися в очах усіх народів, незалежно від континенту, я би так сказала. І в цьому нам перша поміч – оці наші культурні досягнення, хороші фільми, в тому числі ті, які ви назвали, тому що і «Ти космос», і «Люксембург» – це картини, які мали дуже таке тривале і активне фестивальне життя. І, наприклад, фільм «Ти космос» взагалі отримав таке визнання, дуже цікаве, є така сторінка кіноманів, Letterboxd називається, він там серед невідомих найбільш оцінених фільмів знаходиться. Це невеликий перелік фільмів, там їх до 25, які отримують таке неофіційне визнання від спільноти кінофілів, і ці фільми, вони для нас дуже важливі як інструмент ствердження цього серед культурних націй. А стосовно того, що ви спитали далі, так, я загубила думку трошечки. Так, і допоможете мені, Бориславе? Я запитав про те, скажіть, будь ласка, чи... Що? Так, я згадала. Коли отримують гроші ті ж самі, хто працював нещодавно на Росію. Ну, відверто, це ж не є таємницею ні для кого. Контент створювався під замовлення, і нікого тоді не хвилювало це. А зараз ці люди вже патріоти. Вони патріоти тому, що для них ринок закрився, чи тому, що вони переосмислили свою позицію? Ну, тому що це завжди... Чи є взагалі інститут репутації в кіношній індустрії в Україні? В політиці, зразу скажу, бачу, на жаль, що немає. І мене це відверто дратує. Ну, в нашій індустрії теж, на жаль, немає. Можна закінчувати ефір і розходитись. Ми ще з вами стільки речей важливих не проговорили. Ні, на жаль, немає інституту репутації, і є такі очевидні речі, як перелік акторів, наприклад. Ось вони знімалися, або, наприклад, скоро вийде на екрани фільм, в якому головну роль зіграла Аліна Гросу. Вона навіть заміж вийшла за російського актора, якийсь час прожила за кордоном, а зараз головна роль у фільмі. Так. Ну, нікого це не хвилює. У нас багато таких акторів, і у нас є навіть актори, про яких усі знають, що вони там, наприклад,
українофоби, або русофіли, або вони мають ватні погляди, але це нікого не стримує, їх знімали і знімають, і так само є і режисери, і продюсери. Ну, якщо людина багато років робила такі речі, то, звичайно, там ну, якийсь ментальний слід, відбиток лишився. І, звичайно, що ну, це ж шкода, тому що дуже часто людина така може навіть змінити точку зору, але прошивка то лишається, і прошивка навіть не в тому сенсі, що він там все ще любить Росію, можливо, не любить, але алгоритм створення продуктів, ну, тобто якісь цінності, на яких людина базується, якісь погляди на дуже прості базові речі, там, на поведінку в побуті, на ставлення до інших людей, там, ну, тобто найпростіші поведінкові патерни залишається сталий погляд у людини. І от якщо взяти це до уваги, то мене, наприклад, це дуже напружує. І я це бачу. Я бачу в цій продукції, яка створюється, от, руку майстра, який виріс на створенні російськомовної продукції для Росії і України. От, і це, на жаль, так є. І ну, насправді одна з особливостей, яка дуже відображається на всьому нашому ринку, є та, що люди це не усвідомлюють, вони не надають цьому ніякого значення. Вони ось знімали з Росією для Росії, і потім прийшло вторгнення, і вони тут же почали знімати для України, ніби україномовний контент і так далі. Але часу на переусвідомлення того, що було, і що стало, і як на це треба дивитися, ніхто собі не дав. І тому маємо такі трошки, ну, я не знаю, вони мені дивні, ці серіали. З одного боку, так, це звичні формули для того глядача, для кого вони знімають. Оце головне іще, що потрібно сказати про цей контент. Для кого він? Вони використовують для визначення переможців цього конкурсу «Тисяча весна» той регламент, який був написаний для Держкіно, для пітчингів Держкіно. Там немає фактично. І оцей регламент, він, наприклад, містить у собі таку вимогу, щоб майбутній проєкт мав прем'єру на одному з лінійних медіа, мається на увазі телевізійний канал. І з цим каналом треба досягнути домовленостей. Перш ніж йти на конкурс, треба досягнути домовленостей. А що таке наші канали на сьогоднішній день? Кому вони показують свою продукцію? Так, з одного боку, канали мають представництво в тому ж самому агрегаторі YouTube, вони мають представництво на наших стрімінгах, так, ми бачимо телеканали, також і в складі Мегаго, там, і в складі Світ ТВ і так далі. Але сам факт, канали, визначаючи, як сказати, тематику продукції, яка цікава їхнім глядачам, вони ж впливають на точку зору митців, так? Вони орієнтуються на цю аудиторію. Аудиторія у телеканалів дуже специфічна. Тут я з вами погоджуюсь. Але тоді скажіть, будь ласка, а як змінився запит глядача в Україні от під час повномасштабної війни? Чи став він більш вимогливим до якості і правдивості історії? Чи можна пропонувати якісніший взагалі контент аудиторії, яку роками привчали до сватів і скаженого весілля? Ну, серйозно. Мені здається, що сталася зміна. Насправді, от це те, що варто було би дослідити. Колись робився такий, значить, великий масштабний досвід проходив, коли аудиторію опитували, що вона хоче. Аудиторія сказала, що більше за все вона хоче комедії. Це було давно, ще до вторгнення. Я вже ще переб'ю вас, я просто, я трохи інше дослідження вивчав. Під час війн найбільше продаються жіночі сентиментальні романи і фантастика. Чому? Тому що люди хочуть вирвати, чи з книжок, мається на увазі про книжки, люди хочуть вирватися з буремного сьогодення і відволіктись, вони хочуть щось інше, казку хочуть, романтики, фантастика. Комедія, це теж можна зрозуміти, але, знаєте, комедії якби не рівня, це 100%. І тут так само. І коли у нас гарні фільми не збирають, а якісь дурнуваті комедії, от попса, звичайна попса, от люблять їх народ і ходить на них. І, скажімо так, комусь подобається, я відповім, знаєте як, колись Макаревича запитали, чому він,
любить дайвінг не завжди там в якихось екзотичних країнах. Він каже, комусь потрібен Голлівуд, а комусь сталкер Тарковського. От так тут само. Не всім потрібно все, високе якесь якісне кіно. І хтось хоче фастфуд, хтось хоче Мішлен. А у нас переважна більшість. У нас хоче чогось, чи її формують, цю переважну більшість? Я маю свою думку про це. Давай. Вона така. Я бачу, що аудиторія змінилась. Аудиторію цікавить тема. Не так мистецький рівень, бо наша аудиторія погано орієнтується в мистецьких якостях стрічок. Це ми бачимо по касі. І комедія комедії, так, велика різниця, і все ж таки комедія – це найулюбленіший жанр на сьогоднішній день, але комедії, які назнімали останнім часом, за останній рік, їх вийшло стільки, і вони такої якості, що наш народ уже починає трошки втомлюватися від цих комедій. І так, глас народу теж чути, відгуки теж можна побачити. От у нас вважається, що там 25 мільйонів, наприклад, це суперкаса, хоча це досить незначна каса для кількості нашого населення і для тої кількості кінотеатрів, які ми маємо. От, але аудиторія наша готова зараз дивитися будь-яку продукцію, якщо її зацікавити і зорієнтувати в тому, що є така продукція. І у нас з'являються, наприклад, фан-групи таких проєктів, як той же самий Люксембург або той же самий «Ти космос». У нас зростає значення режисера, і аудиторія може ходити не так на актора, як на режисера. І у того ж Лукіча теж є своя фан-база велика, яка готова ходити на всі його фільми, які б вони не були. І тут треба працювати системно, і от про це мова, що насправді аудиторію треба дослідити, а за аудиторію треба працювати зі способом донесення інформації, тому що наші результати, я тут сяду зараз на свого улюбленого коника, він називається Казахстан. Казахстан – це країна, яка за останні 3 роки зробила просто кардинальний стрибок, і кардинально змінила свою кіноіндустрію, і із відсотків 15-20 перегляду вітчизняних стрічок за 3 роки вони досягли рівню 65% вітчизняних стрічок. Це місце казахського кіно, зробленого в Казахстані, серед валового збору кінотеатрів. І насправді у них кінотеатрів приблизно так само, як у нас. У них трошки менше кінотеатрів, зате трошки більше кінозалів. В них менше населення, як не дивно, 16 мільйонів, якщо я не помиляюсь. А ще величезна кількість, дивна ситуація, величезна кількість казахських серіалів з'явилася на високої якості. Я подивився, це рівень, це рівень не HBO. Я доскажу. І от за останніх 2 роки у них 17 картин вийшло за межі мільярда тенге. Мільярд тенге – це приблизно 70 мільйонів гривень. Тобто 17 картин зібрали в прокаті за 2 роки, так, умовно кажучи. Суму, яка дорівнює, кожна з них зібрала мільярд тенге і більше. Одна з них, до речі, це лідер кінопрокату, це картина про домашнє насильство. Як не дивно. Це не комедія, вона лідер прокату, її сума збору майже до 2 мільярдів тенге. І коли мені кажуть, що наш народ хоче дивитися тільки комедії, я завжди наводжу цей приклад, що там серед лідерів прокату, от серед десятки найбільш касових картин в Казахстані, там 3 картини, вони не належать до цього жанру. Це не побутові комедії, це якраз такі складні жанри. І там одна з картин, така сама, лідер прокату, вона, наприклад, показувалася тільки після 22-ї години. І для того, щоб її прорекламувати, щоб на неї пішов народ, це теж про якесь домашнє насильство, теж якась така містична історія, страшна. Вони напридумували, митці цієї картини, вони напридумували кучу якихось цікавих стратегій для того, щоб донести інформацію і збудити цікавість у свого населення, щоб воно прийшло і подивилося цю картину. І насправді, стосовно серіалів, так, от мене теж вразив глибоко цей факт.
1,5 роки тому, ну вже 2 роки тому, була створена платформа, яка за цей час зробила більше 13 найменувань серіалів, і один з них став хедлайнером, і його зняв топовий режисер казахський, який до того знімав тільки авторське кіно. І він зробив це дуже успішно, та так, що ця картина отримала дуже багато аудиторій. Вони продали її на дуже багато територій, різних країн, різних континентів. І оце дуже приваблює. Причому це все робиться коштом великого медіахолдингу, який насправді створений зовсім недавно, але, вочевидь, його власники дуже озадачені цією ідеєю захистити свій інфопростір від впливу російського. Вони витісняють зараз російське, і якщо там, наприклад, до 19-го року, ні, не так, у них Держкіно їхнє було створене 19-го року, до 22-го року у них було досить багато продукції російської мови, переважно була російською мовою, то зараз у них переважно україномовний, казахомовний контент, і вони орієнтовані тільки на своє, вони всіляко відгороджуються від будь-яких впливів російських для того, щоб зберегти себе. Якось так. Я коли це побачила, я подумала, що вони, мабуть, наступні. До них прийде Росія. Північний Казахстан вже напрягається через це, повірте мені. Там я спілкуюся постійно з казахами. Я тому знаю про їхні серіали, про фільми, вони мені дещо радять. Найцікавіше, що в них є кіно на казахській мові, дійсно, є трохи з російською мовою, але останнім часом треба дивитися субтитрами. Це от, щоб розуміти. І, до речі, я вже бачив їх фільми, які вони озвучують азійськими мовами. Це значить, що вони продають ці країни. І це говорить про те, що вони непогано рухаються. І коли мені мої знайомі казахи там кажуть, от зайди, до речі, так, визнаю, це в Ютубі, зайди, подивись на цей фільм, на цей, то є контент, є контент. Сподіваюсь, що у нас є. До речі, а от з приводу контенту і того, що є, я коли пригадаю анонси нових фільмів і серіалів наших, мене дивує, що там частіше за все повторюються один той ж самий каст, одні ті ж самі прізвища. У нас справді так мало акторів. Я просто нещодавно навіть згадав про те, що з таких майстрів великих, це може комусь дуже не сподобається, у нас залишились Ада Роговцева і все, і був ще Ступка. І я от когось на кшталт Олега Борисова я навіть не знаю нікого. Я, може, погано знаю український кінематограф, але щось я не бачу таких метрів, і я не бачу у нас гарної школи. Чи що відбувається? Чому одні ті ж самі в кастингу, ті ж самі прізвища? Дивіться, я думаю, що ви не так багато дивилися, можливо. І насправді у нас є актори, і актори дуже цікаві, і вони абсолютно конкурентно здатні. У нас немає. У нас таке відчуття, що є один набір, і його просто ратують, додаючи, вибираючи. От я про це кажу. Це, на жаль, така болюча велика проблема. Я потрапив туди, куди треба. Я все ж таки помітив цю проблему. Так, всі це помічають і в середовищі, і серед акторів, і серед продюсерів, і є багато хохми, анекдотів на цю тему. Але так, і проблема така є, вона пов'язана з економічною моделлю, і тут можна довго теж розказувати. Я спробую зараз узагальнити і коротенько. Оскільки це виробляється тими самими людьми, які робили російськомовний контент на два ринки, переважно це робиться так, і там, що творці, що люди, які приймають рішення, від яких рішення залежить, там продюсери і власники телеканалів, одні й ті самі люди, які раніше приймали рішення, вони ж приймають рішення і зараз. І вони виходять із тої методики оцінювання, що якщо ми візьмемо всіх відомих, то значить у нас буде обов'язково касовий успіх. І тут багато є казусів, коли, наприклад, картина, яка суцільно складається з відомих людей, у кожного з них якась велика своя власна аудиторія, але закінчується пшиком. І аудиторія просто не прийшла на таку картину.
Я про 10 блогерят, або ще якісь такі подібні речі, там любові блогери, так, або там, не знаю, продюсер, де Дурнєв був в головній ролі, і людина, яка приймала рішення з великою аудиторією, та ніхто не прийшов на це кіно. Тут треба дивитися на самі творчі колективи, бо я, наприклад, працюю з такими картинами, де це абсолютно нормально запрошувати нових акторів, відкривати нові обличчя. І зараз є ряд картин, які практикують такий самий метод. Але решта картин, переважна більшість картин, вони міркують з такої точки зору. От ми можемо взяти там кількох невідомих акторів, але нам обов'язково для каси потрібен хтось. І береться там хтось, у кого є аудиторія, навіть на маленьку роль, але треба, щоб це ім'я фігурувало у постері і в трейлері, і щоб вкласти там в уста цієї людини якусь там пропаганду про цей фільм, щоб вона сказала глядачу, приходьте на цю картину. Це нормальні міркування, просто вони дуже часто у нас викривлені, гіпертрофовані, і замість того, щоб міркувати категоріями мистецькими, і, наприклад, якщо казати про кастинг, щоб це було не «а давайте візьмемо оцю людину, і вона нам зараз зробить аудиторію». Давайте візьмемо людину, яка відповідає цій ролі, для якої ця роль буде відкриттям, для якої ця роль буде важливою. Бо якщо ви берете людину, яка зіграла вже десяток таких подібних ролей, звичайно, що вона буде з холодним носом. Звичайно, що якщо ви запрошуєте зірку на мікроепізод, треба розуміти, що зірці це просто заради грошей. І мені, наприклад, як митцю, було б дуже неприємно, якби я знала, що в моїй картині зірка знімається тільки через те, що їй потрібні гроші, що ми їй заплатили великий гонорар, значить вона прийшла і знімається. Мені би це було дуже неприємно. Зірка має вибір і може, скажімо так, навіть в маленькій ролі зробити щось, що буде перевертати уявлення про її можливості, або буде доповнювати цю картину. Але чомусь так не йдуть. І якщо казати в цілому про кастинг, я частенько про це пишу, і всі знають мою точку зору. Так? Я думаю, що в нас дуже багато акторів, але багато невідкритих, які, можливо, ще й в кадрі не стояли, але вони хороші. І мірило таких акторів – це не їхній досвід, бо в нас ще є така особливість у наших митців. Вони думають, якщо цю людину береш і вона не вміє іще, в неї немає цієї природи кіноіснування, значить це погана людина. А це може бути хороший театральний актор, якому просто треба пояснити. І може він десь там у Харкові працює, в Дніпрі, так? Але з ними ще ніхто ніколи не говорив про кіноіснування. А оскільки раніше у нас навчали тільки театральному методу роботи, і хоч у акторів в дипломах було написано актор театру та кіно, але кіноіснуванню акторів не вчили. І тому дуже багато акторів, вони просто відпадають через те, що вони не проходили це як окремий вид навчання, саме кіноіснування. І насправді акторів театральних дуже легко адаптовувати. Достатньо поговорити короткий час, пояснити ці нюанси, познімати, показати, як виходить, дати зворотній зв'язок. Людина вмикається і починає вже більш цікаво працювати для кіно. Але якщо би переді мною поставили вибір зірка, яка знялася в сотні фільмів, або театральний актор, який, наприклад, веде свій театр на провідних ролях, так? І ніколи не знімався в кіно, я би краще взялася за зірку, не за зірку, а за такого театрального актора і адаптувала би його до екрану, тому що така людина має що дати картині. На відміну від людини, яка, наприклад, із картини в картину не вилазить і вже втомилася, і вже в нього там мозоль десь в одному місці, вже немає чим любити. Бо що таке актор? Актор – це ядерний реактор, який випромінює там виразність, любов, там якусь певну таку енергію, яка зчитується глядачами і на яку підключаються. І от для того, щоб виростити таких акторів, вся індустрія має працювати синхронно і вирощувати їх. А у нас цього не відбувається, експлуатують те, що вже вміє.
От тут в мене є відчуття, що це навіть до нас, в нас спільна хвороба з Росією. Будете сміятись, але це помітно. В них теж люблять таке. Я пам'ятаю, якщо якщо Хабенський, вибачте, то у всіх фільмах. Якщо Безруков, то у всіх фільмах. Якщо Нагієв, то у всіх фільмах. Якщо Бурунов, то у всіх фільмах. Якщо Петров, то у всіх фільмах. Це ж є така проблема. І у нас я бачу те ж саме. Але це йде звідти, ну, не знаю, може з Радянського Союзу, я не дуже обізнаний на цьому питанні, але це помітно, і воно лежить на поверхні. До речі, наприклад, мої думки тихі для мене було відкриттям, відверто скажу. Або серіал «Ховаючи колишню». Там відверто ігра акторів, яка, я потім там запитував, і говорять, це театральні актори, це справжні. Ну, от мені пояснювали. І я, до речі, бачив такі моменти, коли актори розкриваються і стають неймовірними. Хоча, знаєте, відверто скажу. Давайте я доповню зараз вашу думку. «Ховаючи колишню», якраз там актори всі з дуже великим саме досвідом телесеріального виробництва. І там є Зірка, є Довженко, ще одна Зірка, Рудинський. Але, ну, якщо так... Ви зараз говорите, я вибачте, що скажу, якраз Довженка я знав, ну, скажімо так. А от на інших, коли я дивився, ну, і навіть там гра в той барменки, от вона зачепила відверто, як вона грала, і багато інших, там моменти акторів, які грали, не головні ролі, другорядні, але вони суперові, і я бачив це, і це гра була, і ти віриш в цей сюжет, і це віриш в цей серіал, це зовсім інше. Ну, це матеріал, і я тут абсолютно з вами згодна, тому що на класному матеріалі, от візьміть ще один такий дуже яскравий приклад, це «Погані дороги». Це чудова п'єса Наталки Ворожбит, яка стала фільмом, її ж режисури. І це картина, в якій ми бачимо ряд просто неймовірно сильних акторських робіт. Звідки воно береться? Класний матеріал. Це класний матеріал. І автор у цьому випадку має першоступеневе значення. В голові всього стоїть автор. Той, хто придумав, той, хто вклав певні тексти в уста своїх героїв, і той, хто слідкував за їх втіленням. От, і, власне кажучи, цей приклад, він такий дуже надихаючий, і я сподіваюся, що в такому руслі, ну, бо я бачу цю тенденцію, я спілкуюся з авторами, я спілкуюся з майбутніми там авторами видатних творів, я думаю, що ми їх побачимо по-любому, найближчі там років 3-4 точно вони будуть, вони стануться. І там стає питання отаке, в першу чергу, що ідея і втілення має бути авторське. І увага саме до того, як реалізується задум від першого там, свого задуму, який був у голові автора, до того, як він виходить на екран, оце може зробити шоуранер, і якщо не буде диктату з боку каналу, який буде розказувати, бо насправді наші канали, вони мають таку властивість, вони диктують все до гудзичка на піджачку, як має виглядати. Якийсь супервайзер від каналу обов'язково стоїть на майданчику і розказує, а можете тут жвавіше зіграти, буде розказувати акторові, як йому грати. Таке можливо. Не режисер, а приходить супервайзер і каже, а нам не подобається, як ви тут стали, як ви повернулися не тим боком, а скажіть тут швидше. Це такі команди. І тут не йдеться про творчість. Ну, це просто контент, це заповнення ефіру, тому що в них є певні там години, куди вони мають ставити серіал про собачку, а тут вони мають ставити ще якийсь денний серіал, де обов'язково якийсь кримінал, ну і так далі. Тобто все в головах, все від людей, які приймають рішення. І розуміння цього є в самій спільноті, вже воно назріло. Вже є розуміння, що це має змінитися. Просто ті люди, від яких це залежить, які і стоять за розподілом коштів, за тим, щоб приваблювати приватні інвестиції в цю індустрію, оце все поки що, ну, воно складно рухається, хоча все одно рух іде. Бо критична маса вже визріла, вже є розуміння, що має все змінитися. От для того, щоб змінилося, виходить наша програма. Я хочу вам подякувати за те, що ви приходите, відповідаєте на запитання. Складні запитання, не завжди приємні запитання. Як ви кажете, вони провокативні, але
на це треба відповідати, щоб хоч зміни були, і щоб люди починали розуміти, що відбувається. Пані Алла, щиро вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами, і за те, що пояснили багато речей. Дякую вам. До нових зустрічей. Дякую. На все добре. Друзі, ви подивилися цей ефір. Далі, сподіваюсь, ви будете працювати з цією інформацією, будете розуміти, що відбувається в українському кінематографі, куди йдуть гроші, звідки вони йдуть, хто приймає рішення і чому все отак відбувається. Але головне, я прошу не забувати вас підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ і допомагати ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є забезпекою того, що України буде майбутнє. Тому гуртуємося навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді все буде Україна, і в українському кіно теж все буде добре. Дякую вам, тримаємося, па-па.